Давным-давно под Ніклаїні та й молодила мати сина. Від лиха смерті ім'я год беріг його святий Господь. Ісусом сина Бог назвав, святі знання Ісусу дав. Щоб людям шлях казати світлий, добро і любов, щоб в світі квітлий. І ангел в полу ту співав, Ісуса свято прославляв. Ісус навчив людей просяти, любити, вірити, сподіватись. Пуста. Пустелі він істину поклав, життя всім вічне дарував, ім'я шкодував за нас свого. Славімо то сусіліду, Христоса воздає.